Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Молоко, крупи, м'ясо і навіть морозиво. Я за правильне харчування. Українці за минулий рік придбали майже 7,5 тонн органічних продуктів. Це продукція, яка виготовляється з мінімальним використанням пестицидів. Де шукати натуральне? Чому воно дорожче? І як переконатися, що вас не обдурять? Обов'язково їх покупаємо. Вони нам більше як-то довір'я визивають. Тато Руслан із сином Еріком обожнюють органічне. Йогурт, мороженое, молоко. Воно трохи дорожче, але, мабуть, більш безпечне, плюс якісне. А ось студент агробіологічного факультету Олександр заради експерименту вирішив вирощувати огірки і помідори на балконі. Вартість цієї нарплати, що там було набагато дорожче, ніж купити, але, в принципі, воно своє, було приємно, що воно виросло на балконі. Сьогодні ж у хлопця є базилік, м'ята та маленькі томати. Так само через бажання їсти здорову їжу фермер Антон Дундій знайшов справу життя. Для кожної рослини потрібна своя увага. На цьому органічному господарстві за 100 кілометрів від Києва десятки теплиць і городів. Мені хотілося самому їсти нормально, сім'ю свою кормити, друзів. У нас є приблизно 15 найменувань продукції. Це томати, огірки, баклажани, перець, рукола, шпінат, базилік, кріп, петрушка. У магазинах органічна продукція дорожча щонайменше на третину. Щоб відповідати статусу органічного, не можуть використовуватися пестициди, не можуть використовуватися інші там засоби захисту рослин, які несуть з собою відповідні, скажімо, яди. І таке вирощування досить затратне. Та все ж навіть за високу ціну продукти купують. Сарденки, наприклад. Туди входить свинина, нежирна яловичина, сіль, спеції, ніяких добавок. За такі сардельки доведеться віддати майже 250 гривень за кілограм. Тож не дивно, що більшість людей лякає ціна. Говорять, що у нас дороговато. Я їм кажу так, тому що натурально, тому що це все виготовляється правильно, а потім беруть, куштували і приходять знову. Їх більше це питання не хвилює. Минулого року найчастіше українці купували органічне молоко, також користуються популярністю борошно, крупи, овочі та фрукти. Щоправда, у ці звіти не потрапила продукція від бабусь на базарі, адже статистика рахує лише товари, сертифіковані за стандартами ЄС.